російська армія чинила хоч якийсь опір, чи це абсолютно відступ та й годі? Ні, це вони намагалися чинити опір, але справа у тому, що ми застосовуємо методики, новітні методики організації ведення бойових дій. Це мобільний наступ. Ну, я не буду розказувати, поки це не розповість Генеральний штаб, але я розумію, як вони діють. Ну, повірте, в цій ситуації у противника складається панічне і хаотичне стан. Чому? Тому що вони не розуміють, з якого боку на них нападають. Ось в чому. Я скажу, знаєте, як скажу, колись сказав Мухаммед Алі, пам'ятаєте, да, такого? Так, боксер, звичайно. Да. Він сказав, що ти повинен літати як мотильок, а жаліти як пчола. От саме така тактика і сьогодні застосовується Збройними силами України.